Сьогодні зранку першим ділом, що я зробив, я поставив свій підпис за тим законом, пане Юрій, вам особисто. Так, і це є моє переконання. Я за скасування депутатської недоторканності. З нас усіх, з усіх суддів, з усіх прокурорів, включно з президентом. Але я категорично проти цієї вибірковості, яку я бачу сьогодні. Якщо знімати, то з усіх. Чому хтось, якісь темні сили, які взяли під свій контроль НАБУ, перетворюють це НАБУ в страшилку, щоб через це НАБУ залякати кожного з нас, щоб потім кожного з нас перетворити на слухняного песика, який буде виконувати їхні волі? Я прожив надто чесне життя. Я зробив в цьому житті надто багато, щоб бути чистим перед своєю совістю, щоб нікого не боятися. І вас, НАБУ, я теж не боюся. Ви не контрольовані навіть поки що жодним аудитором. Я колись особисто розберусь з вами, на кого ви працюєте. Ось там в лівому куті сидять акули. Акули бізнеса. А ви їх не чіпаєте. А чомусь учепились за цих пескариків. Хай вам буде соромно. Ви почали сьогодні з фронтовика, орденоносця, кавалера ордена за мужність, який пройшов весь Майдан і всю війну. А зараз ви взялися за людину, якийсь дійсно регіональна підтанцовка тут робить якісь комедії, і ми маємо його послухати, аби я проголосував і засадив своїми руками за грати людину, яка зробила так багато для Майдана, для війни, для наших фронтовиків, яка разом зі мною по судах їздить, витягує хлопців з тюрми. Ви що? Сьогодні моя команда помічників витягнула на мої поруки 36-го, Забровський Артур, боєць Айдара і правого сектора. Я цим пишаюся. І щоб я в цей же день 36-го витягнувши, першого засадив, та ніколи в світі я був би зрадником, якщо би Андрія Лозового я своїм руками засадив. І хто з вас не зрадник? Не робіть цього! Слава Україні!